На всі 100. 100% енергії ранку. Так, шановні слухачі, от зараз на студійному годиннику у нас 7:41 хвилина. Ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. Для вас працює ведуча Світлана Вовка, за операторським пультом Віктор Кінаш. Отже, друзі, для тих, хто щойно долучився до нашої такої ранкової трансляції, яку пізніше ви зможете побачити у соцмережах та на Ютубі, я хочу зазначити тему. Основна перевага в швидкості миколаївським лікарям передали 40 безконтактних, трошки замовляюсь, термометрів. Про цю подію не тільки сьогодні ми будемо говорити з гостем нашої студії. До нашої студії завітав менеджер з комунікації комунальної установи «Агенція розвитку Миколаєва» Євген Гомонюк. Євгене, я вітаю тебе. Доброго ранку. Не дивлячись на послаблення карантину, але, до речі, вже з деякими моментами, коли його починають вже трохи послабляти, але в іншу сторону, так, навпаки, знову змушують носити маски, хоча, я думаю, їх навіть і не потрібно було знімати, так, тому що все ж таки послаблення було, але почали знову люди хворіти. Агенція розвитку Миколаєва, я так зрозуміла, дуже вже втомилася від цього віртуального дистанційного життя. У нас і навчання, і вебінари, я не знаю, хтось там вивчив там декілька мов, ну я принаймні на це сподіваюся, але заявок і публікацій у тому ж Фейсбуці, Інстаграмі було дуже багато. Ви розпочинаєте розвіртуалізуватися. Ну, ми почали ще навіть у квітні, так, і особливо ми і не були віртуальними, ось. Але так, всі ці теми, зуми, неможливість провести якісь реальні зустрічі, банально провести заходи, які ми планували цього літа, вони постійно відтерміновуються, тому ми чекаємо на це послаблення. А щодо головне, що вони не відміняються. Так, вони не відміняються, і я маю надію, що вони і не будуть відмінені. Можливо, просто будуть переформатовані. А щодо віртуалізації, то лікарі насправді ніколи не були віртуалізованими в цій ситуації. Вони перші стоять, можна сказати, на цій лінії фронту, так, з коронавірусом. З цією хворобою, так. І термометри, 40 безконтактних термометрів для вимірювання температури ми передали цього тижня, на початку тижня, 3 лікарням миколаївським. Яким саме? 3-я лікарня, міська стоматологічна поліклініка на Лягіна і обласний клінічний госпіталь. Це обласна лікарня на Намиві. А чому саме ось цим лікарням? Чи вони саме звернулися за вас по допомогу? 3-я лікарня – це вже традиційно, тому що вона визначена як така, яка буде приймати людей, хворих на ковід в місті Миколаєві. Ну, а інші вони звернулися до нас. Стоматологічна клініка, виявилося, що в цій ситуації, як правило, в першому етапі стоять звичайні клініки, звичайні поліклініки, а стоматологія її, про них забули, так. І в них, в принципі, нічого не було з цього приводу, і ми їм також... Але так само до них звертаються хворі, там, але з іншими проблемами, так? Так, це ж контакт з людьми, відповідно, має бути, відповідно, якісна діагностика, хоча б перших на якихось симптоматичному рівні. Це взагалі підтримку лікарів ми розпочали ще в березні, почали з того, що роздавали лікарям соки, потім нам допомогли, і це за підтримки компанії «ПепсіКо» і їх фонду «ПепсіКо Фаундейшн», ми також до них зверталися, там більше місяця вели перемовини, і це вилилося в тому, що... Тобто вони виступили меценатами, так, правильно? Так, вони... Виступили меценатами, були комунікацію, вели із лікарнями, вивчали потреби, що де кому потрібно, відповідно зверталися до різних фондів. Це «ПепсіКо», вона відповіли нам, тобто позитивно. Деякі ще мовчать, деякі нічого не готували, тобто ми зверталися по різних джерелах, скажімо так. А хто скільки виділив на це кошти, так, і чи звертались ви по допомогу до миколаївців? Тому що ми знаємо, то збирали на різні апарати, так, штучну вентиляцію легенів, наприклад, то там ось, дійсно така велика сума, і миколаївці допомагали активно. Чи було тут щось подібне? ПепсіКо Фаундейшн, вони виділили на підтримку миколаївських лікарень, наскільки мені відомо, те, що де ми брали участь, там більше 1 мільйона гривень, а до інших... Це за весь період якраз ось надзвичайну ситуацію, скажімо так, коли була. Так, там набагато більше, насправді, це мається на увазі, коштувало обладнання для 3-ї лікарні, прально-сушильне обладнання для дезінфекції. Воно коштувало, і плюс засоби захисту особисто, це коштувало більше 1 мільйона гривень, але всі ці закупівлі робили безпосередньо ПепсіКо, тобто вони займалися, можна сказати. А вам вже передавали якраз усе обладнання? Так. Не нам передавали, а лікарням. Так. Ми не збирали там спільно коштом, ми зверталися безпосередньо щодо там конкретних якихось там, ті лікарні потрібно таке обладнання, ті, хто може підтримати. А як щодо влади нашої? Чи зверталися ви до них, чи навіть не розглядали? Я розумію таке питання. Специфіка в тому, що ми залучаємо позабюджетні кошти. Відповідно, влада – це бюджетні кошти, ми апріорі до них не зверталися, тому що в них є своя функція і свої обов'язки. У нас обов'язки – це залучення сторонніх джерел фінансування на міські проекти. Це є стороннє повністю 100% фінансування. Апріорі воно інакше в нас відбувається система роботи. Але інколи буває так, що ось, наприклад, якийсь депутат, він хоче виступити саме меценатом, тобто не за податки миколаївців. Я думаю, що такі люди, і їх було багато насправді, хто допомагав, навіть не афішуючи себе, вони і так це могли зробити. Залишилися інкогніто, так? Або зробили це без нашої якоїсь участі. Ось мені здається, якраз коли людина не хоче себе називати, так, що вона все ж таки не сором'язлива, мабуть, це і є ось акт волонтерства, скажімо так, коли вона щось робить і не чекає чогось навзаєм, так. Я знаю, що це один з проєктів, над яким працює Агенція розвитку Миколаєва, так, у вас є ще й інші. Розкажи, будь ласка. Так, ми запустили нещодавно конкурс дитячих малюнків. У нас був проєкт ще у грудні, він називався «Маленькі екогерої». Він розрахований на діточок з дитячих садків, тобто вікова група 4-6 років. І саме ми їх вчили піклуватися про нашу планету, розвивати в них екологічну свідомість. А яким чином ви їх вчили? Ви їм надсилали якісь вебінари, хоча, в принципі, це грудень, то ви ще мали змогу з ними зустрічатися. Ще в грудні з ними працювали аніматори, і в відповідній ігровій формі, доступні для них і більш зрозуміло, ми такі навички, можна сказати, їм прививали. Ось, вони грали в екологічні ігри, такі, руханки різні, таке інше. А через те, що був карантин, лише у травні відкрили дитячі садочки, а конкурс ми задумали ще раніше, але просто було не на часі. І ми його оголосили вже, коли дітки вийшли з карантину. І зараз він закінчується, дедлайн 1 липня, і в нас вже досить багато заявок ми отримали, і переможці отримають призи від наших партнерів. Цікаво, які призи і як зареєструватися, можливо, хтось зараз слухає, якраз там є дитина саме такого віку, я нагадаю, що вікова категорія від 4 років до 6. Так, можна подивитися на нашій сторінці у Фейсбуці Агенція розвитку Миколаєва, там останній закріплений пост якраз стосується цієї теми. Там є і посилання на положення, і посилання на анкету, куди можна завантажити відсканований або сфотографований малюнок дитини. Тобто навіть цей конкурс, можу сказати, є онлайновий і дистанційний, тобто все дуже легко і зрозуміло. Женя, скажи, будь ласка, чи бачив ти вже ці малюнки, чи просто знаєш, що вже є заявки? Я не бачив, я лише Знаю, що заявок більше, ніж ми очікували. Тому, можливо, час на визначення переможців трошки затягнеться, але це таке вже деталі. А хто буде оцінювати ось ці роботи? Будемо оцінювати ми, і наші партнери з компанії «ПепсіКо» також будуть залучені управління освіти. Вони є також партнерами в цьому проєкті. Ну, це дуже добре, що освіта долучається до таких проєктів. І взагалі, коли дитина з самого маличку щось намагається досягти, це вже, я думаю, такий плюс буде. Ну, і це є одна з активностей, а люди вже, в принципі, я думаю, вже трошки втомилися. Це не ГІВВ в Інстаграмі, так? Сидіти вдома, да, а тут, в принципі, є прекрасна альтернатива якоїсь участі. Так, щось зробити, а ще й, можливо, пізніше побачитись, так, на врученні там призу або так, подяки. Звісно. Щодо формату ми ще не визначилися, думаю, будемо все це визначати вже на початку липня. На початку липня, тобто з 1-го вже буде інформація, правильно? Ну, якась так буде. А ось є ще таке повідомлення 21 годину тому, так, на сторінці Агенції розвитку Миколаєва: будинок офіцерів флоту причаївся в очікуванні послаблення карантину. Ось ви вже давно проводите, точніше даєте нагоду миколаївцям проводити свій час, і корисно, і цікаво, тому що і показуєте фільми, відбуваються лекції. Що планували і що все ж таки плануєте? Я так розумію, що якраз ось з відкриттям ДОФу ви трохи відтермінувалися, так? Так, ну це через карантин, відповідно. Ми планували все літо і частину вересня робити, там, як і минулого року, відкриті кінопокази європейського кіно, переможців фестивалів Кан, Берлінале, там і таке інше, Венеціанського фестивалю. Через карантин ми були змушені відтермінувати відкриття. Крім того, нас не дуже радує зараз погода. Червень він постійно в дощах. А так, це потрібно домовлятися з небесною канцелярією. Так, це під відкритим небом, відповідно, тут є дуже багато ризиків щодо того, що подія, навіть якщо б вона була, могла б не відбутися. Але ми сподіваємося, що у липні ми запустимо хоч в якому форматі. Це буде, звичайно, обмежений буде доступ на цій локації, тому що якщо раніше... Потрібно буде ходити в масках, тому що насправді вже деякі західи розпочалися в Миколаєві, і можна спостерігати, що, на жаль, але ось цих карантинних умов люди, ну, вони не, як правильно сказати, вони не дотримуються. Ну, в нас там є великий майданчик, буде відповідна розсадка людей і буде попередня реєстрація, тобто там буде обмежена кількість. Якщо раніше там було до 200 людей, то зараз як це буде? Ну, можливо 60, можливо 70. Але не менше 50, але не більше 100, не більше 80, це точно. Ну, хоча приблизно ми вже маємо нагоду з нашими слухачами дізнатися, коли буде відкриття. І коли покажуть перший фільм, чи, можливо, відкриття буде не з фільму, а, наприклад, з лекції, чи, можливо, ви придумали якийсь новий формат проведення вільного часу? Ми планували відкритися 1 липня, але також ще відтермінували цю дату. Можливо, це буде... Ну, це точно початок липня, перша половина. Там просто ми прийшли подивитися, в якому все це стані, тому що, ну, майданчик зимував, так, і пережив... Так, наскільки я пам'ятаю, Дар'я минулого року розповідала, що там зберігають Миколаївську міську ялинку. Точно не знаю, можливо, в якомусь іншому. Перемістили, так, можливо. Так, я її не бачив, якщо так. Ми просто подивилися, в якому стані там обладнання, і, там стільці і таке інше. До речі, ми подивилися, там є наслідки урагану, який був в Миколаєві. Там, що зруйновано? Зруйнована повністю колишня барна стійка така, вона так. Там, я не знаю, чи вона... подлежить восстановленню, так, але з нею зараз проблема. А в іншому поки що, здається, все ок. Ну, але треба провести якийсь масштабний суботник, прибирання. Я знаю, що лавочку ви так само робили самотужки разом з миколаївцем Роландом Байрозяном, правильно? Так, лавочки, вони законсервовані і в приміщенні знаходяться. Тому з ними тобто, в принципі, ураган їх не пошкодив. Не пошкодив, але там є птахи, і треба їх трошки помити. Так. Тобто це фізична там робота, треба на неї виділити час, зібрати людей, тому що ми самотужки самостійно не можемо це зробити. І, відповідно, трошки відтермінували, окрім того, погоди. Коли ви збираєтесь якраз там зробити таку генеральне прибирання, так, можливо, якраз хтось з миколаївців вирішить до вас долучитися? Так, ми будемо робити пост і звати людей. Це плануємо наступного тижня це зробити, можливо, у п'ятницю зранку. В першій половині дня. Але це ще не точно. З собою щось потрібно буде брати? Там ганчірку, рукавички? Будуть рукавички. Я думаю, в нас будуть ще і там приладдя щодо прибирання. З собою треба брати гарний настрій, я думаю. Але я думаю, що потрібно з собою не забувати брати маску, і це насправді не через те, що у нас COVID-19, а ще й через те, що коли ви прибираєте, ви дихаєте тим, що ви прибираєте, тим пилом та іншим, а це шкодить нашому здоров'ю, правильно? Ну так, звісно. Женя, у нас ще не так багато часу залишається до завершення нашої програми, але є ще цікавий проєкт. Ви зараз співпрацюєте з Верещагіна. Розкажи, будь ласка, коротенько. Так, ми почали цю співпрацю минулого року з проєкту «Трансформація», коли трансформували класичні твори, надали їм такого сучасного вигляду у формі арт-колажів. Це був такий меседж для привернення уваги до музею серед молодої аудиторії, тобто в такому форматі там, для них більш зрозуміло. Ми як класичні твори їх осучаснили, можна так сказати. Цього року це досить масштабний проєкт, ми його лише тільки починаємо. Він стосується оцифрування графічних творів 19-го, першої половини 20-го століття. 90% з них ніколи ніде, в Миколаєві або взагалі не виставлялися. Можливо, колись. Але це відомі твори? Я думаю, що вони відомі. Там відомі автори. Самі твори, можливо, невідомі, тому що вони не виставлялися широкому загалу людей. Про них знають науковці, про них знають співробітники музею, але про них не знають звичайні люди. Відповідно, ми їх будемо показувати, якщо не в рамках, то хоча б в онлайн-цифровій якійсь виставці на форматі, тобто на вебсайті. Є попередня дата показу? Проект закінчується у жовтні, відповідно, ближче до жовтня це все відбудеться, тому що об'єм роботи досить значний, так, і там є свої нюанси. Ось насправді дуже багато проєктів, я не знаю, як ви все встигаєте, але бажаю вам успіхів і бажаю, щоб були ще проєкти, тому що все ж таки так, дійсно, пора і миколаївцям, і в нашому місту прокидатися, бути більш активними, тож якраз всім цього і бажаю, і не тільки взагалі, скажімо так, на попередні заплановані дати, так, коли вже відбудуться якісь конкурси або ж навіть відкриття ДОФу, про який, думаю, вже зачекалися всі миколаївці, принаймні більша частина його точно. Женя, я дякую тобі за бадьорий інформативний ранок. Бажаю тобі та нашим слухачам всім гарного дня. На цьому, друзі, ми будемо завершувати нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що за операторським пультом Віктор Кінаш і ведуча Світлана Вовк, що обов'язково почуємось. Мийте ручки з милом. 100% енергії ранку.